Поїзд Київ-Маріуполь. Кондиціонера немає і вікно не відчиняється. Доводиться терпіти, пітніти. Вийти неможливо, на термометрі плюс 33, а відчуваєш усі 40. Пасажири у мокрій одежі притуляються до холодних пляшок та використовують рушники, наче віяло. Дуже важко з дітьми, мабуть, зовсім не варто вибиратися в таку дорогу. І взагалі, любий вік важко витримає таку температуру. Пані Олена прямує додому. Каже, хотіла відпочити, та в таких умовах це неможливо. Телефоном жаліється доньці. Пройшов проводник, я спитала, кажу, а чого ви відкрите що-небудь, чи що ми ж задихаємося? Він сказав, що тут не можна, бо аварійний вихід, що там аварійний вихід, і воно не відкривається. Інші намагаються не втрачати гумору. Подобається, звісно. Як у лазні? Трошки лучше. У такому вагоні я провела 19 годин. І от питання, чи довго українці подорожуватимуть у подібних умовах? Як пояснили в Укрзалізниці, влітку пасажирів більше мінімум у 1,5 рази. Аби перевезти усіх, на рейки ставлять вагони з резерву. У нас загалом в парку ще 60% вагонів не мають навіть кондиціювання. Загальний парк компанії – 3800 пасажирських вагонів, з них нових лише десь 5000. Залізницю треба реформувати, кажуть експерти, поділити на кілька компаній. Одна возитиме пасажирів, інша – вантаж, третя опікуватиметься коліями, решта – вагонами. Тоді буде простіше відстежувати, куди діваються кошти. Будь-яке підвищення Укрзалізниці без реформи самої компанії – це викидання коштів в бездонну бочку. Профільне міністерство мало б змінювати транспортного монополіста. Він і не проти реформи, та хоче державної підтримки. Щоб було фінансування пасажирських перевезень, тоді держава замовлятиме конкретні маршрути, ставитиме конкретні вимоги до сервісу, до якості вагонів, до їх граничного віку. Так само працює і за кордоном. За людей доплачує держава, і комфорту в вагонах куди більше, ніж в українських. Ольга Григор'ян, Анастасія Катаєва. Інформаційна програма «Дзеркало».